На Київщині стартувала акція «Майбутнє лісу в твоїх руках». Нове покоління дерев уже починає обживати свої домівки. На підприємствах Державного агентства лісових ресурсів України створюється порядка 50 тисяч лісових культур. Це майже 75 тисяч футбольних полів по площі. І цей колосальний обсяг робіт фактично на 90% виконується вручну. Отакої та охочих не бракує. Переважно це діти, які вже знаються на цій справі. У нас в школі створена шкільна організація «Учнівське лісництво». На даний момент у нас налічується 27 членів учнівського лісництва. Ми вже приймаємо участь у таких акціях більше як 40 років. Посадити ліс – це значить зберегти природу, відтворити її заново. Зараз дуже багато лісу вирізається, вирубується, знищується, ми його доповнюємо. Ще потрібні саджанці, і я знаю, де їх взяти. Зараз ми разом з вами знаходимося на розсадницькому комплексі державного підприємства «Тетерівський лісгосп». Якщо буде неякісний посад матеріал, ніколи нормальної лісової культури створити буде неможливо. Через 80-70-100 років це буде ліс. Ось, власне, ті самі маленькі сосни, які допомагають саджати юні натуралісти. Як ти думаєш, яке дерево краще всього для лісу садити? Напевно, що сосну, тому що сосну зараз найбільше всього вирубують. Тож сосни висаджені. Долучуся до мейнстріму і я. Виберу зараз найбільший жолудь, найгарніший. Поки що це просто маленький жолудь, проте скоро він виросте великим, красивим і міцним. Але важливіше не який жолудь саджати, а як. Десь на сантиметр 4-5 сантиметрів його заглублять і прижимати. Все, шляху назад немає.